Ампутація ноги та черепно-мозкова травма. В одній з обласних лікарень медики прооперували військового. Микола родом з Київщини. Чоловік воює з початку повномасштабного вторгнення РФ. Поранення отримав під час евакуації товариша по службі. Каже, тоді разом з групою довелося пішки нести чоловіка. Уклали його на ноші велика. Я не тягнув його поснім за собою. І безпілотник орковський. Над нами завис і зробив скид. Через атаку РФ Микола отримав осколкові поранення кінцівок та тіла. Зразу надали там допомогу мені, але так як я трохи розумію в медицині, почав спускати турнікети, щоб нога не пропала, почав розмазувати бандажі, але все рівно не довело ні до чого. Так як врачі сказали, що пішов в білок, ні в почки. І щоб не встановили спочки, прийшлося їм ампутувати. У медзакладі Дніпропетровщини військового оперували близько 40 хвилин. Чоловіку декілька разів переливали кров, розповідає лікар-травматолог Тарас. У нього було пошкоджено магістральні судини нижньої кінцівки в підколінній ямці. Було пошкоджено артерію, була дуже велика крововтрата, був турнікет. Це зараз найбільша проблема в нашій роботі – ці турнікети, турнікетні синдроми, пошкодження нирок. Попереду на військового чекає реабілітація та протезування. Чоловік каже, після відновлення планує допомагати своїй бригаді. У мене побратим теж тут лежав рівно рік назад. Зараз танцює. Хороший протез поставили, воює, танцює, на машині їздить, так що я від нього не застану. Антон Сіренко, Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.